Вітаю усіх, хто зараз з нами. Новини в ефірі телеканалу ЮА Тернопіль, у студії Анастасія Чичко. І у цьому випуску дивіться про таке. Тернопільський господарський суд визнав недійсним рішення виконкому про перехід обласної аптеки номер 78 у власність міськради. Оскільки Тернопільська обласна рада не приймала жодного рішення щодо передачі до комунальної власності територіальної громади міста Тернополя в особі Тернопільської міської ради приміщення аптеки, таким чином Тернопільською міською радою незаконно оформлено право власності. Тернопільські поліцейські організували розважальну акцію в центрі міста. Так відзначили четверту річницю створення Нацполіції України. Сьогоднішня поліція – дуже культурні, ввічливі люди. 90 спортсменів з України і з-за кордону приїхали до Тернополя на всеукраїнські змагання з греко-римської боротьби пам'яті Євгена Ворка. Прийоми були красиві з двох сторін, мені так здається. Це лично моя думка. Хороший противник, тут поганих немає, змагання хороші. Господарський суд області скасував рішення виконкому Тернопільської міськради за 2007 рік про те, що приміщення аптеки номер 78 перейшло до власності міськради. Ухвалу про це сьогодні винесла суддя Надія Бурда. За словами завідувачки 78-ї аптеки Ольги Жерухи, це означає, що Тернопільська міськрада не має права виселяти аптеку з приміщення на Руській 23. Деталі у сюжеті Анжели Шови. Об 11-й годині суддя Надія Бурда розпочала засідання. Вона повідомила, представник третьої сторони у справі, завідувач аптеки номер 78 Ольга Жеруха, звернулася з клопотанням долучити до справи ще один документ. Наказ Тернопільської обласної ради номер 157 від 1995 року про інвентаризаційний опис. Згідно з наказом, приміщення на вулиці Руській, 23, передали аптеці номер 78, засновником і власністю якої була Тернопільська обласна рада. Представник відповідача Тернопільської міськради Аліна Сухарська виступила проти. У задоволенні цього клопотання стороні позивача відмовили, бо вони пропустили терміни подання таких доказів. Після цього відбулися дебати, під час яких представник позивача Тернопільської обласної ради Світлана Піган сказала. Оскільки Тернопільська обласна рада не приймала жодного рішення щодо передачі до комунальної власності територіальної громади міста Тернополя в особі Тернопільської міської ради приміщення аптеки, таким чином Тернопільською міською радою незаконно оформлено право власності на спірне приміщення аптеки за адресою вулиця Руська, 23, яке є об'єктом спільної власності територіальних громад сіл-селищ міст Тернопільської області. Представник відповідача Тернопільської міськради Аліна Сухарська заперечила. Оформлення Тернопільською міською радою права власності на спільне приміщення було здійснено на підставі правових норм та відповідно до чинного законодавства. Та жодним чином не порушує права та інтереси Тернопільської обласної ради. О 14-й годині суддя Надія Бурда оголосила рішення. Господарський суд вирішив перше. Позов задовільнити, другий – визнати незаконними та скасувати рішення виконавчого комітету Тернопільської міської ради від 15 березня 2007 року за номером 314 про оформлення права власності за Тернопільською міською радою в частині оформлення права власності за Тернопільською міською радою на приміщення аптеки за адресою вулиця Руська, 23. Третє – скасувати свідоцтво про право власності Тернопільської міської ради на нерухоме майно від 18 квітня 2007 року серії САВ за номером 051362, виданий виконавчим комітетом Тернопільської міської ради. Четверте. Визнати право спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Тернопільської області, особі Тернопільської обласної ради на житлове приміщення за адресою міста Тернопіль, вулиця Руська, 23, загальною площею 634,3 м². Стягнути з Тернопільської міської ради вулиця Листопадова, 5, на користь Тернопільської обласної ради Грушевського, 8, місто Тернопіль, 55 114 гривень, 10 копійок повернення сплаченого судового збору.
Представник сторони позивача Тернопільської обласної ради Світлана Піган після оголошення рішення суду сказала: «Рішенням суду ми задоволені цілком і повністю». Прокоментувала рішення і завідувач аптеки номер 78 Ольга Жаруха. «Ми задоволені в повному обсязі в зв'язку з тим, що документи, які мала Тернопільська обласна рада, а також Тернопільська обласна аптека, є правомірними, просто ніхто їх не відстоював свої інтереси». Представник відповідача Тернопільської міськради Аліна Сухарська судове рішення не коментувала. Анжела Шова, Юрій Багрій. Новини. Нагадаю, за словами завідувачки аптеки Ольги Жарухи, 4 лютого цього року до них надійшов рекомендований лист від обласної державно-виконавчої служби, в якому повідомили, що міська рада передає приміщення, в якому зараз аптека, в приватне орендування. 19 лютого заплановане виселення аптеки номер 78 в Тернополі не відбулося. За словами адвоката цього закладу Івана Парубія, суд не врегулював питання передачі лікарських засобів і наркотичних речовин та звільнення від них приміщення аптеки. 21 лютого Тернопільська облрада звернулася до господарського суду області з позовом про визнання недійсним рішення виконавчого комітету про перехід аптеки у власність міськради. Провадження відкрили 18 березня. Зазначу, обласна аптека номер 78, що на Руській, є однією із чотирьох в Тернополі, які виготовляють ліки на замовлення, та однією із трьох, які здійснюють продаж медикаментів за урядовою програмою «Доступні ліки». Також, за словами Ольги Жарухи, в аптеці отоварюють рецепти на безкоштовний інсулін. У селі Баворів Тернопільського району в річці Гнізна застоюється вода, повідомив голова Великогаївської громади Олег Кохман. За його словами, працівники, які обслуговують район електромереж, обрізали гілки дерев поблизу річки і гілки попадали в воду і перекрили русло. На цих кадрах ви бачите стан річки. Тепер там накопичуються відходи. Олег Кохман звернувся до Тернопільенерго, щоб гілки прибрали. Таку лікарню десь знайти, ви мені повірте, я собі сюди приїхав. Я вам мільйон обіцяю, вас мені вести туди. Голова Великогаївської забруднили річку, зупинили теч. Вчора ми побачили, що у Фейсбуці на офіційній сторінці Гаївської сільської ради з'явився такий репортаж щодо Баурова. Як ми знаємо, Баврів – одне з сіл, які входять в нашу громаду, що в річці багато знаходиться деревини, де за обрізки дерев. Виясняємо дійсно, хто це дерево порізав, бачачи, що є висоководна лінія, ми думаємо, що це РЕС. І через то, де я вів розмови з заступником начальника Тернопільського РЕСу Пелихом Юрієм Мамляничем, де вони взнають дану ситуацію, бо тому що після того, як йде порізка дерев, вони де з собою ліквідацію проводять цих дерев, що вони порізали. Але щоб достовірні були дані, ми ще сьогодні от підготовили листа на ім'я начальника КУСу Ігоря Васильовича і надіємося, що ближчим часом ми будемо мали офіційну відповідь. Ми зателефонували також до речниці Тернопільобленерго Наталії Лисак. Вона повідомила, що прокоментує ситуацію завтра. Розважальну інформаційну акцію організували сьогодні біля пам'ятника Іванові Франку в Тернополі працівники поліції. Так вони відзначили 4-ту річницю від дня створення Національної поліції України, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За моєю спиною 15 працівників поліції області розповідають тернополянам про свою роботу. Катають дітей на велосипедах та фотографуються. Тернополянка Лілія Корольова – вихователька у літньому таборі. На святкування прийшла з дітьми. Каже, про цей захід їм розповів один із батьків таборовика. Вона спробувала пройти по доріжці в окулярах-симуляторах стану алкогольного сп'яніння. Сказав поліцейський, що це окуляри, це коли ти вдіваєш, що ти стаєш, як коли п'яний водій їде за рулем, то в нього він от настільки він бачить дорогу. Відчуття незвичні, тому що йдеш і враження таке, що трошечки пливе все під ногами. Іванна Ярема з Козівського району пригадала історію, пов'язану із поліцією. Я їхала в автобусі, і якийсь п'яний до мене пристав. І була жіночка, яка мені дала місце, виявляється, це з Тернопільської поліції. І вона показала йому посвідчення, і він втих.
мені дуже сподобалося, бо тому, що сьогоднішня поліція дуже культурні, ввічливі люди. Тернополянин Петро Гуцал розповів свою думку про роботу поліції. Я сьогодні, буквально півгодини назад, йшов і побачив дівчинку, поліцая, яка нижче від мене ростом. Це не поліція, даруйте. Я був за кордоном, і, принаймні в Британії, поліцай 1,82 метри росту. Це людина, яка своїм виглядом уособлює силу закону, право, силу поліції, яку може вона застосувати щодо порушника закону. Наша поліція, дитя нашого суспільства, попереду її дуже багато чекає змін, випробувань. І повірте, змінити якісно становище з поліцією за кілька років просто неможливо. Інспектор зв'язків з громадськістю Олеся М'ялковська каже, захід організували за кошти всеукраїнських громадських організацій. Хтось закупив солодкі призи, хтось організував книжечки, хтось організував якісь брошурки. Це в нас різні є громадські організації, громадські спілки, з якими ми співпрацюємо, які разом з нами створюють якусь таку атмосферу, скажімо так, для того, щоб розвиватися. Ми телефонували до директора департаменту комунікації Національної поліції України Ярослава Тракала для того, щоб дізнатися, які саме громадські організації долучились до фінансування цих заходів. Він відповів, що потрібно надіслати інформаційний запит. Керівник Нацполіції області Олександр Богомол розповів, як змінилась поліція за 4 роки. Оптимізація поліцейських підрозділів, коли в міліції було 3,5 тисячі працівників, зараз поліції 2200. Але функціонал трошки змінився, були ліквідовані ряд підрозділів. Такі підрозділи були створені нові, як патрульна поліція, кіберполіція, управління стратегічних розслідувань. І на сьогоднішній день, за рахунок проведення реформи, поліція має можливість працювати в новітніх умовах. Діана Ярошенко, Андрій Бодак, Юрій Багрій. Новини. За словами Олександра Богомола, за півроку на Тернопільщині сталося 3822 злочини, серед них 5 вбивств та одне зґвалтування. Відсоток розкриття цих злочинів – 46,6%. Проти поліцейських відкрили 15 кримінальних проваджень, зафіксували 2 випадки керування поліцейським авто в стані алкогольного сп'яніння і 3 випадки перебування поліцейського на службі на підпитку. День Національної поліції України відзначається 4 липня. Цього дня, у 2015 році, в Києві запрацювала патрульна поліція, в Тернополі патрульна поліція запрацювала 12 березня 2016 року. Поблизу села Малікузьків Цілановецького району горіло сміттєзвалище. Площа пожежі становила 1,25 гектара. Для ліквідації вогню залучили 2 відділення пожежно-рятувальних частин, повідомив речник пожежно-рятувальної служби області Сергій Данілін. За його словами, загиблих і поранених немає, наразі встановлюють причини займання. За словами начальника управління екології Тернопільської облдержадміністрації Ореста Сінгалевича, за сміттєзвалище відповідають органи самоврядування, на території яких вони знаходяться. Тому за коментарем ми звернулися до голови Лановецької міської об'єднаної територіальної громади Романа Казновецького. У нас це кожного року, в принципі, при температурі великій є загорання сміттєзвалищі. І минулого року там була така підозра на підпал, цього року також. Ну, я думаю, ми вже зійшлися до того, що є жителі, які збирають там металолом на сміттєзвалищах, і вони собі десь там підпалюють, прочищають територію. В даний момент пожежна погасила цей вогонь. Ну, я надіюсь на те, що він буде ліквідований повністю, і ці зловмисники знову не будуть там підпалювати. Ну, ми детальний план території зараз пройшли громадське обговорення, в принципі, вже доробляємо документи до повної там, вона паспортизована сміттєзвалище, але вже доробляємо повністю, щоб вже все було там документально правильно оформлено і земельними ділянками в тому числі. За словами голови Лановецької міської об'єднаної територіальної громади Романа Казновецького, працівники поліції району проводять слідчі дії. Наразі цей випадок до єдиного реєстру досудових розслідувань не внесено, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. Зазначу, на території Тернопільської області є 740 сміттєзвалищ, 95 із них паспортизовані, на 10 оформлені права користування земельною ділянкою, повідомив начальник управління екології Тернопільської облдержадміністрації Орест Сінгалевич.
І на завершення про спорт. 90 учасників із 15 областей України, Польщі, Молдови і Румунії взяли участь у 7-х всеукраїнських змаганнях з греко-римської боротьби пам'яті Євгена Ворка. У турнірі змагаються спортсмени в 10 вагових категоріях. Більше про це далі у сюжеті. Ми знаходимося на всеукраїнських змаганнях з греко-римської боротьби пам'яті Євгена Ворка. За моєю спиною – перші сутички. Тут змагаються спортсмени 18 і 20 років. Учасники змагаються одночасно на двох килимах. Тернополянин Володимир Войтович у двобої перемагає Володимира Маланця із Закарпаття. Переможець – майстер спорту, чемпіон України і бронзовий призер Європи з греко-римської боротьби. Бій почався нормально, почав в середньому темпі боротися, потім знайшов прийом двобальної дії. В партері спочатку не вдалося нічого зробити, потім другий шанс був, другого шансу не віддав. Довів до кінця перемогу. Суперник був досить хорошим, він є старший за мене. На килимі борються Тарас Крупський з Києва і Максим Куценко з Одеси. У ваговій категорії 60 кілограмів перемагає Тарас Крупський. Прийоми були красиві з двох сторін, мені так здається. Це лично моя думка. Хороший противник, тут поганих немає, змагання хороші. Турнір пам'яті президента Федерації греко-римської боротьби Тернопільської області Євгена Ворка проводять 7-й рік. На змагання прийшов його син Юрій. У нас вже є традиція, тому що з'їжджається вся Україна. Ну, а я, як, скажімо, десь в пам'ять батька і сам в минулому спортсмен, підтримую спорт. І мені, ну, приємно, що... Кажуть, люди з'їжджаються, цей турнір знають, і він набирає обертів. Цей турнір – один із відбіркових етапів на чемпіонат світу серед молоді, розповів співорганізатор змагань Андрій Телебан. Оцінюють змагання судді національної і міжнародної категорій. У греко-римській боротьбі оцінює це положити завдання, положити свого суперника на лопатки або виграти по технічним діям по балах. Міністерство сім'ї, молоді та спорту запрошені 20 кваліфікованих суддів, які будуть обслуговувати ці змагання. І також є 10 суддів з міста Тернополя. Триватимуть змагання до 5 липня. Марта Журавель, Оксана Галіяш. Новини. І на сьогодні у мене все. Більше інформації про події в області шукайте на наших офіційних сторінках у соціальній мережі Facebook та на YouTube-каналі. Долучайтеся, переглядайте і коментуйте. Я ж прощаюся із вами, бажаю мирного вечора і до зустрічі тут завтра.